Як умру, то поховайте мене на могилі. Посеред степа широкого в Україні милій. Та безмерене поле Дніпро і обриви. Досі віжда, досі чуват, ке криві ріката. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он. Дабянкир баир бракерим. Которым я сказала она, минжия кинг ангун агателу. But till the day I nothing know of God. So begraft mich und erhebt euch die Ketten zerfetzet. Arrosez votre liberté. Du sein de l'ennemi. Не la nostra gran famiglia, nuova, liberata. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.